Є дещо спільне на Даунінг-стріт 10 і по всьому Сполученому Королівству. Синьо-жовтий колір українського прапора. Це потужний символ підтримки Великої Британії і України. Підтримка вашого відважного опору на полі бою та надання притулку 150 тисячам українцям, які були змушені покинути свої домівки тут, у Великій Британії. Цей прапор продовжуватиме майоріти над Даунінг-стріт, і ми будемо з вами стільки, скільки буде потрібно. Слава Україні! Україна не сама і не буде сама, оскільки вона захищає цінності свободи та демократії, на яких зародилася європейська ідентичність. І, власне, підвалини міжнародного права, без якого не існувала б лише військова сила, і будь-яка держава світу перебувала би під загрозою вторгнення свого сусіда. Ми не можемо цього допустити. Нашим обов'язком є працювати заради справедливого миру. Вільний світ в боргу перед українцями. Італія на вашому боці. Молдова стоїть поруч з хоробрими українцями. Ваш ворог безжальний, але Україна сильна, і ви не самі. Світ підтримує вас. Мужність ваших героїв гарантує вашу перемогу. Це дає нам надію на мир. Слава Україні! Північна Македонія твердо стала на бік народу України. Україна є нашим головним пріоритетом під час головування в ОБСЄ цього року. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну, український народ, і ваших хоробрих воїнів, ваш уряд і вашого президента у вашій боротьбі за свободу. Бажаємо перемоги. Жертовність та витривалість українського народу, відстоюючи свій суверенітет і територіальну цілісність, надихають на захист миру, свободи та демократичних цінностей. Албанія і надалі рішуче підтримуватиме український народ. Албанія з вами.